ніч перед такими матчами для тренерів ніч безсонна. Можливо, вам щось снилося сьогодні вночі? Я вас вітаю. Радий бачити. Дякую. Да, і думаю, що сьогодні напрочуд спав спокійно, да, приїхали в Київ ввечері, да, да. Мабуть, ну, побільше вам таких снів. Спокійних. І нам всім, так? Хочу сказати, знову ж дякую Збройним силам України. Слава героям, слава нації українській і скапут Російської Федерації. Да. Дякую. Все хорошо. Свій стадіон, я тут ще в дублі починав, да.
До кінця не віриться. Не віриться, да, це, що ми зробили маленьку історію. І заходь. Да, і дуже важливі. Для нас не важливо, хто проти нас грає. Нам потрібно набирати очки. І зараз вже нема багато часу там святкувати і вже думаємо про наступну гру. Не тільки емоції, ну що? Щастило ставитись на футбольному полі, зараз ми поки без емоцій. Надо чуть прийти в себе. Ну, гол такий оригінальний був. Очікував, що заб'єш в той момент. Пів, замикати. Вийшло так, що підставив коліно, залетів. І залетів. Вітаю. А ти даєш Іван Віткава, хороша передача, і село бум-бум в голову. Водя, мабуть, і не розраховано такий подарунок на день народження. Чому не розраховано? Команда віримо, готова. Велике подяка команді. Саме основне, що ми маємо дякувати Збройним силам України, які дали нам можливість зіграти цю гру, займатися своєю справою. В принципі, працюємо далі. Гарно нас не. Дякую, що привітали дідуся. Скажи, як це не травля, є ще ти грав, да? А може два дні попали. Он дав галіву хорошу передачу, вроде. Ну, і День Луця, це, по-моєму, дебютна перемога на Динамо, так? Да? Це історія, це наша історія. Ну, хорошо, давайте тоді привітаємо. Звичайно, що дзвонив президент Олександр Григорович, сказав, що кращого подарунка він якби не побажав, що подарунок хороший. Я знаю, що він закликав, щоб на його день народження, замість того, щоб подарунки, кошти дати на Збройні Сили України. Да? Я думаю, що ми також підтримуємо, да, це мати. Розумію. Да. Ну, сьогодні Богдан Романович Шуста, да. Я думав, що кроватку подаруєте, подарували теж, давайте приємно. Ну і зараз найважче відновлюються емоції, да, енергетики, і покращує сьогодні дуже багато. Тому робимо, хотіли три вихідні, правильно, Саша, будь здоров, робимо два вихідні. Ну, велика вам подяка, хлопці, і завдяки нашим хлопцям, ті, що на передовій, їм велика подяка, що вони дають нам можливість грати і перемагати. І перемога буде за нами. Пане Сергію, будь ласка, ваш експрес-коментар по сьогоднішній грі. Хороші емоції. Грали проти команди, я вже говорив, що грант європейського футболу, українського. Перемога приємна. Знову ж, завдяки Збройним силам України і подарунок нашому президенту Олександру Григоровичу, якого 6-го день народження, тільки що привітав команду, сказав, що хороший подарунок. Ну, що говорити гру, то по грі, звичайно, гра була насищена.
і одна, і друга команда зробила великий об'єм бігової роботи. Може, не все вийшло з точки зору якості гри, але для нас важливо зараз результат, і ми його добилися. Скажіть, будь ласка, а коли ви особисто відчули, що Динамо сьогодні не те, і можна зачепити якийсь сьогодні бал? Ну, Динамо завжди буде Динамо, де в всьому світі знають цю команду. Кожної команди є як хороші часи, так і не дуже, але Динамо – це команда, яка представляє нашу країну на європейській арені. Провела дуже багато благодійних матчів, і те, що сьогодні є перемога наша, то вона здається, може, з якоїсь сторони легко, але Динамо дуже хорошо грало, але ми хорошо захищались, можна сказати так, і хорошо вибігали в атаку. Сергій Іванович, я пам'ятаю, як ви у сезоні 10-12 два рази перемогли Шахтар протягом сезону і стали першим тренером, який переміг Шахтар на Басарені. Першим тренером взагалі. Сьогодні от ви проводили першу офіційну гру в Англії і зразу ж здолали Луческу. Скажіть, є таке поняття, як незручний суперник. Може ви якийсь незручний тренер для Луческу? Вам так не здається? Ну, ми сьогодні привіталися з м'яча Луческу перед матчем. Я йому подякував за те, що він підтримує нашу країну під час війни, що виховує дуже багато молодих гравців. Да, давайте згадаємо, що і Циганков, і Забарний, основні гравці, да, Динамо, перейшли в європейські клуби. Йому треба за це подякувати. І те, що він робить, і це визиває повагу. Ну, а то, що зручний, незручний, так вийшло. Хочу сказати, знову ж, дякую Збройним силам України. Слава героям, слава нації українській і капут Російської Федерації. Дякую.